Ефір телеканалу АТР триває. Інформаційну естафету приймає я, Альвіна Сидбулаєва. Найближчу годину про все, що стосується окупованого Криму та материкової України, говоритимо наживо, робить АТР гучніше. Нам є про що розповісти. Депутати готові ділити гроші. Рада вже знає, коли розгляне бюджет. Земля на продаж. Від Зеленського вимагають референдуму. Нардепи посварились через програму уряду. Чому саме зайшли в розбрат? Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Наші гості: Михайло Поживало, голова фонду муніципальних реформ Бердимурського права. Вітаю вас. Добрий вечір. І Тарас Казак, президент інвестиційної групи «Універ». Доброго Вітаю вечора. вас. І ось о 19 годині очікується екстрений брифінг президента України Володимира Зеленського. Як тільки він вийде, ми перевернемося ефір, покажемо заяву президента України. І переходимо далі. Президент Франції Еммануель Макрон закликає до подальшого виконання мінських домовленостей шляхом реалізації формули Штайнмаєра. Про це Макрон сказав під час виступу на сесії Пар'є. Давайте послухаємо. Влітку ми домовились про обмін полоненими. Далі ми маємо рухатись на базі формули Штайнмаєра. Мова йде про виконання мінських домовленостей, про лінію розмежування, про Крим, про Донбас. І ось тим часом українська делегація підписала формулу Штайнмаєра на засіданні контактної групи регулювання ситуації на сході України. Про це пише російський ТАСС з посиланням на свої джерела. А наші редактора перевіряють інформацію і подальшому будемо про це говорити. Ось що ми маємо зараз. Підписання угоди, і до початку ефіру ви казали, що Кучма вже підписав. Ми прочитали так, з посиланням на ТАСС в «Українській правді» поставили це посилання і все. Більше нічого ми не знаємо. Текста ми реально не бачили. Если те 4 пункта, что выборы проводятся без раззброения боевиков, если российская армия остается на территории Донбасса, после этого они определяются, когда стабилизируется ситуация, статус Донбассу на 5 лет полная автономия, и и полная амнистия всех на той территории. То есть эти моменты надо все-таки смотреть и говорить о том, решит это вопрос или нет. То, что Европа уже устала, да, очень давно от этого конфликта, и они любым образом его готовы закончить, мы это прекрасно понимаем. Насколько решение вопроса будет капитуляционным для нас, и насколько в середине Украина сможет забыть уже более 10 тысяч погибших ребят, сколько мирных жителей, сколько переселенцев, сколько беды российская интервенция и оккупация Донбасса принесла, да, если мы готовы это забыть, да, общество будет готово. Послушаем, що скаже нам Зеленський. Тарасе, як ви гадаєте, що буде з окупованим Кримом та Донбасом? З цією так званою формулою? Я погоджуюсь з паном Михайлом, те, що якщо справді те, як ця формула трактувалася росіянами, а саме їхніх російських військ там немає, виводити нікого. Так, вони кажуть, вже громадянська війна, вони кажуть. Це громадянська війна, фактично вже починає там вибори робити, тобто вони вважають, що перше, що Україна повинна зробити, це провести там виборчу кампанію. Як там можна проводити вибори, я не уявляю. Якщо справді це так, то це повна зрада, і такого допускати не можна. Я впевнений, що величезна кількість людей вийшла би на вулиці, якщо б це підтвердилося, і ми, може, ще й побачимо сьогодні такі події, якщо справді це підтвердяться найгірші факти. З іншого боку, ми розуміємо, що це повідомлення російських ЗМІ, і це часто буває далеке від правди, так? Це буває якісь їхні трактування. Але якийсь там відсоток все ж таки є правда. Хтось щось підписав, що там підписали, формула Штайнмаєра, чи те, що вони хотіли було формулою, наскільки вона чітка, наскільки Україна зобов'язана її виконувати. Тому що якщо її підписали якісь переговорники, це не значить, що її підписав президент, не значить, що вона проголосована в Верховній Раді парламентом, а без рішення парламенту нічого не може набрати чинності. А взагалі хтось бачив цю формулу Штайнмаєра? Ні, її ніколи не було. Вона завжди існувала в якихось там
публічних розмовах. Або іншими словами, є декілька версій цієї формули Штайнмаєра, тобто хтось вважає такою, на бумазі її такою, щоб вона хоча б парафована була з тої чи іншої сторони, її щоб ніколи підпис Штайнмаєра стояла, такого немає. Зараз долучаємо Галина Акерман, публіцист, журналіст. Вітаємо вас, пані Галіна. Да, добрий день. Скажіть, будь ласка, щодо президента Еммануель Макрон заяви до подальшого виконання мінських домовленостей щодо формули Штайнмаєра. На вашу думку, наскільки це ми побачимо і який це результат буде? Знаете, формула Штайнмаєра очень плохо определена, поэтому в нее можно вкладывать любой смысл. Сами минские договоренности, они тоже сформулированы достаточно обтекаемо, так что можно смотреть на них и так, и сяк. Можно настаивать на том, чтобы сначала восстановить контроль над границей, а потом проводить выборы, а можно настаивать на том, чтобы проводить выборы, а граница как-нибудь подождет. Можно настаивать на том, чтобы сделать амнистию для тех, на ком нету крови, а можно, чтобы амнистия была действительно на всех и так далее. То есть выполнить минские договоренности так, чтобы это удовлетворило Россию и Украину одновременно, чрезвычайно сложно. Які, на ваш погляд, наслідки цієї так званої формули Штайнмаєра ми можемо отримати? Пока не очень понятно, как все это будет развиваться. Я думаю, очень многое зависит действительно от позиции Зеленского. Посмотрим, какие будут предложения конкретные у Макрона и у Меркель. И, конечно, пока я думаю, что Путин вряд ли настроен на то, чтобы решить ситуацию с Донбассом в том ключе, в котором ее понимает Украина. Потому что тогда окажется, что все эти 5 лет войны и все-таки тоже жертвы с российской стороны и большие финансовые вливания, все это оказывается как бы ненужным и напрасным. У Путина есть свое общественное мнение. Оно, конечно, сейчас уже не полно такого энтузиазма, как 5 лет назад, сразу после захвата Крыма, но, тем не менее, ему с ним совсем уж не считаться трудно, тем более, что его популярность довольно сильно упала, самого Путина. Поэтому мне трудно сейчас сказать, вот какой может быть реально выход из этого положения. И, конечно, возврат России в ПАСЕ не снижает как бы агрессивности с российской стороны, потому что они одержали победу. Галина Акерман, публіцист, перекладач з Франції, була з нами на зв'язку. Ви хочете додати? Я хочу додати все-таки, що Путін добився одної важливої цілі. Тим, що це вторгнення на Донбас, воно вивело за дужки питання Криму. Ми бачимо, що сьогодні питання Криму не обговорюється ні в формулі Штайнмаєра, ні в якійсь іншій формулі. І йде мова про те, щоб зняти з Росії санкції тільки за те, що вона нібито вийде з Донбасу і якесь замирення на Донбасі почнеться. І цього нібито достатньо, щоб Росія вже опинилася без санкцій. Це для нас неприйнятно, і ми повинні постійно через кому говорити на Донбас, Крим. До того часу, поки вони не заберуться з Криму, ніяких санкцій знімати з Росії не можна. Я 100% з Тарасом підтримую. І ще додам тільки одне речення. Ви можете собі уявити, всі, хто нас дивиться, ви особисто, проведення виборів під дулами автоматів наших політичних сил, навіть того ж ЄС, Євросолідарності, Батьківщини, Сили і честі, Голоса. Я вже не кажу про свободу чи правого сектора на території Донбасу в межах діючого законодавства. Я собі це не уявляю. ОПЗЖ я ще можу там десь уявити, що ці колаборанти, вони там щось зможуть зробити. Решту я не уявляю жодної політичної сили української, хто міг би на рівних брати там якусь участь згідно діючого українського законодавства. І хочу нагадати
телеглядачам. О 19:00 буде екстрений випуск президента України Володимира Зеленського. Він вийде до українського народу і розкаже про подальшу дію щодо так званої формули Штайнмайєра. Ми проходимо щодо іншої теми. Верховна Рада визначилась, коли розглядатимуть бюджет. Про це на Погоджувальній раді розповів голова парламенту Дмитро Разумков. 20 вересня було представлено проєкт державного бюджету, і я хотів би нагадати всім народним депутатам, що свої пропозиції необхідно внести до 1 жовтня. Бюджетний комітет повинен їх опрацювати до 15 жовтня, і в першому читанні законопроєкт про державний бюджет на 2020 рік буде винесений, орієнтовно буде винесений для розгляду Верховної Ради України 18 жовтня 2019 року. І повертаючись до української теми, до бюджету, як гадаєте, наскільки вони встигнуть це зробити вовремя, так, вчасно? І який це буде бюджет? Українська історія бачила багато випадків і під новорічну ніч, коли вона приймалась. І навіть я пам'ятаю, 96-й рік, ми навіть в травні місяці приймали бюджет на поточний рік, один раз таке було. Мене трошки інше турбує. Програма дій уряду, заяви прем'єра, що він бажав би в кілька разів підвищити прожитковий мінімум в країні. А цих інновацій в цьому бюджеті немає. Тому, коли ти щось гасла кажеш і щось обіцяєш, під це повинні бути механізми і повинен бути діючий бюджет. Тобто, що ви голосуєте? Ви обіцяєте одне, а фактично Маркарова з Мінфіном підготувала бюджет, фактично не відрізняєшся від того, що є на сьогодні діючий в Україні. Тоді не обмануйте людей. Бо якщо у тебе нема доходної частини, нема розходної частини, котра відповідала би тому, що ти обіцяєш людям, тоді наголоси такі жорсткі не треба ставити про цей бюджет. Ну, Тарасе, як ви гадаєте, які очікування ви чекаєте від бюджету? Знаєте, цей бюджет не є бюджетом сьогоднішнього уряду. Цей бюджет готувався урядом Гройсмана. Так, пані Оксана Маркарова, вона була міністром фінансів і залишилася чинною міністеркою фінансів, і вона готувала цей бюджет, але вона готувала виключно з тих принципів і намірів, які були в уряді Гройсмана. Тобто Гройсман і його колеги закладали в цей бюджет на 2020 рік всі свої ідеї, всі свої програми і так далі. І коли новий уряд був ухвалений Верховною Радою, прийшли на свої місця в кабінети, у них було фактично 2 тижні для того, щоб повністю переписати цей бюджет. Це нереально абсолютно, тому що бюджетний процес займає місяці. І за ці 2 тижні вони фактично трошечки затюнили, тобто підтягнули деякі з цифр стали більш адекватні. У них, наприклад, приватизація була традиційно українська 17 мільярдів, яка закладалася щороку по 17 мільярдів доходів. З цих 17 мільярдів в кращому випадку збирали там пару мільярдів, і все інше фактично закривалося якимись іншими позиками. Тут вони написали 5 мільярдів. Це дуже невеличкі зміни, і справді новий бюджет, я очікую, що буде після того, як от зараз оприлюднена програма уряду, і на цій базі тільки можна будувати вже бюджет. І ось поговоримо щодо народних депутатів 9-го скликання. Вони вже отримали першу зарплату. Давайте подивимось, хто скільки. Нардепам видали першу зарплату. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков отримав 50,5 тисяч гривень. Лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія – 43 тисячі 800 гривень. Лідер ОПЗЖ Юрій Бойко отримав 38 тисяч 400 гривень. Голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко отримала трохи більше 37 тисяч гривень. Ірина Геращенко – 46 тисяч 300 гривень. Сергій Рахманін від «Голосу» отримав трохи більше 44 тисяч гривень. Петро Порошенко – 42 тисячі гривень. Віктор Медведчук отримав 49 тисяч 300 гривень. Чому така різниця у заробітних платнях нардепів? Це прокоментував в ефірі телеканалу АТЕР. Прокоментувала нардепка від «Європейської солідарності» Ірина Фріз. Давайте послухаємо.
Ну, перш за все, це виходить з позиції, які обіймає депутат в парламенті, тобто це очолювання комітету чи підкомітету. Я не виключаю, що є якісь речі за очолювання фракції, хоча я точно достеменно в цьому не впевнена. Крім того, напевно, йде відрахування, якщо депутат не з'являється в залі і, відповідно, за прогули, за дні, які він не був присутнім, він не отримає заробітну плату. Як вам такі заробітні плати нардепів і чому така різниця, на ваш погляд? Мені важко сказати, я тут з Іриною повністю погоджуюсь, що треба переглянути, що там на виконання депутатської діяльності, там врахована їх присутність, відсутність в залі. По великому рахунку, якщо ти голова фракції, скажімо, то твоя заробітна плата повинна бути приблизно однакова. Якщо ти голова комітету, те ж саме. Чому там у Іри Геращенко настільки вище, ніж у той же Юлії Тимошенко, мені важко сказати. Можливо, там є якась матеріальна допомога. Можливо, є певні доплати за користування чи не користування там нанятим житлом, своїм житлом. Бо закон про статус народного депутата, він передбачає певні доплати. І тому от ця цифра, її треба просто розглянути цю. Знаєте, за українськими мірками загальними це висока зарплатня. Тому що ми знаємо, що середня зарплатня в Україні десь сьогодні близько 11 тисяч гривень на місяць. Так, це от зарплатня, яка виписується, а після оподаткування ще нижче. Мінімальна зарплатня на сьогодні там 4 з чимось тисячі гривень. Так? І 40 чи 50 тисяч це досить висока. Але треба розуміти, що для Києва це не висока зарплатня. Що програміст в Києві заробляє 3 тисячі євро, це десь приблизно там 75-80 тисяч гривень. І я впевнений, що всі ці люди, які були названі, змогли би в бізнесі знайти значно вищу зарплатню. І це було б далеко за 100 тисяч гривень на місяць. І те, що вони пішли працювати народними депутатами, можливо, хтось із них справді хоче щось зробити для країни. Ну, але я не виключаю, що чимало депутатів пішло туди для того, щоб мати якісь інші доходи, які не задекларовані в цій відомості, що ми побачимо. І поговоримо щодо іншої теми. Перейдемо. Фракція «Батьківщина» звернулася до президента з вимогою провести референдум про ринок землі. Про це повідомила лідер фракції Юлія Тимошенко. І тому ми звертаємося до президента України і наполягаємо на двох речах. Перше – визначити законопроект про проведення референдуму як невідкладний. І друге – провести негайно всеукраїнський референдум і запитати у українського суспільства, чи хочуть вони продати свою сільськогосподарську землю, в тому числі іноземцям, що складає 72% території нашої землі. І фракція «Опозиційна платформа за життя» за проведення референдуму. Про це нам розповів співголова фракції Юрій Бойко. Ці 4 аркуші, які надали в якості закони про ринок землі, це шлях до рабства. І неможливо приймати такий закон без фахової дискусії, не на телеканалах, а дискусії з аграріями, без референдуму, таким чином, що земля може опинитись в руках транснаціональних корпорацій, які її скуплять, а люди перетворяться в жебраків. І давайте переглянемо, що ж передбачає законопроєкт про ринок землі. Законопроект про ринок землі передбачає з 1 жовтня 2020 року скасувати заборону на відчуження земель сільгосппризначення всіх форм власності. Проект також визначає, хто може володіти земельними ділянками – громадянин України, територіальні громади, держава, юридичні особи України та іноземні громадяни і особи без громадянства в разі набуття в порядку спадкування. Крім того, встановлюється мінімальна стартова ціна продажу земельних ділянок. Обмеження не допускають набуття у власність більш як 15% сільськогосподарських земель області та 0,5% земель України. І ось ми бачимо щодо референдуму, як ви ставитеся
до заяв Тимошенка і саме можна я поправлю «Опозиційна спочатку? платформа». Там не дуже коректно було вказано, що можуть бути іноземці власниками. Там є таке виключення, що якщо іноземці успадкували землю якимось чим... Диктор це про... Так було написано в зачитці. Протягом року він повинен продати цю землю. Там так і написано. Просто, може би... Я не почув, що протягом року треба продати, я не почув. Відволіклися. Щодо референдуму, а як ви ставитеся? До будь-якого референдуму ставлюсь позитивно, бо, скажімо... До будь-якого не кажуть, тому що в 2014 році теж був так званий референдум. Ну, то референдум, він не був референдум загальнонаціональним. Да? Скажімо, ми постійно посилаємося там на ту же Швейцарію, котра по кожному питанню фактично проводить референдум, і це імплементується потім в парламенті і в рішеннях уряду. Але у мене в першу чергу до колишніх і сьогоднішніх народних депутатів, чому ви так довго не приймали жодного законодавства? Чому законодавство по землі реально і в попередньому скликанні воно було розроблено? Пропозиції від аграрного комітету, відпрацьовані з Європарламентом, з досвідом Польщі, Литви. Коли ти фізособа, там перші 3 роки до 20 гектарів ти можеш купувати. Якщо ти юридична особа, до 200 гектарів. Перші 3 роки перехідний період. Після цього ми збільшуємо це. Що таке не біля 15% області? Да це сотні тисяч гектарів. Ринок повинен бути, бо не може бути. У нас сьогодні біля 1 мільйона гектарів землі. Люди не змогли навіть передати в спадкоємність, вони померли і це повернулося державі. Це неправильно. Є частина людей, котрі вже не знають, що робити, це їх власність, і вони хочуть її продати. Тобто це насправді існує. А кого ми будемо опитувати? Всіх? Тільки ті, хто володіє цими паями, цими землею. Це не таке просте питання. Політики часто граються не заради того, щоб вирішити це питання. Бо на слуху, ми всі пам'ятаємо приватизацію Кучмовську, коли народжувались ці олігархи, і те, що от ми сьогодні в таких умовах живемо, це його провина теж дуже велика з тої приватизації. І ми її лякаємося. І цим лякають сьогодні і по землі. Тому я просто переконаний, що не треба вигадувати свій український велосипед. Ми всі дивимося на ту ж саму Польщу. Фермер і наша ментальність. Ми, українці, те ж саме, ми за фермерське господарство. Я собі уявляю, якщо я прийшов, міжнародний агрохолдинг, да мені ваші села з вашими ФАПами, школами, бібліотеками, сільськими радами, вони мені не потрібні, а на це все треба гроші. А коли він прийшов, у нього півобласті чи 5% там території країни, де я буду в Києві реєструватися. І тоді я в своєму там районному центрі чи в сільській раді я ніколи там податки сплачувати не буду. Це дуже непросте питання. І вашу думку хочемо почути щодо референдуму. Дивіться, референдум – це таке як дишло. Як поставиш запитання, така буде відповідь. Якщо запитання, чи ви за продаж землі, всі кажуть проти. А якщо запитають, а чи ви хочете мати право купити землю або право продати землю, якщо вона у вас є? Відповідь буде інша, тому що люди, які мають сьогодні землю, 2-3 гектари, 1 пай, так, вони продати не можуть. Так? Це, знаєте, я спілкуюся з різними людьми у світі, і коли кажу, що наші лендлорди, лендлорд – це людина, яка власник землі, помирає в зубожінні фактично, тому що не може цю землю продати, законом заборонено, там просто сміються з нас. Як це власність і не можеш продати? З іншого боку, фермер хоче купити, і йому теж не можна цю купити. Він повинен управляти землю чужу, яку він орендує, яку в нього можуть завжди забрати. Тому, звісно, нам треба було цей референдум скасовувати. Про ці обмеження, які повинні ввести, про них можна говорити. Але ми про них говоримо вже 20 років. І 20 років це все ні про що. І це знову ж таки, сьогодні мова про референдум з одною причиною. Ще затягнути на кілька років, потім ще на кілька років. І на цьому всьому заробляють хто? Ті величезні компанії, які вже сколотили собі банки землі, сотні тисяч гектарів вони вже мають і обробляють фактично у власності. І поговоримо щодо іншої теми. Перейдемо. Лідер фракції «Голос» Сергій Рахманін під час Погоджувальної ради зауважив, що в плані уряду відсутні деякі ключові питання, які давайте слухати разом. Жодного слова про
реінтеграцію Донбасу, жодного слова про деокупацію Криму і жодного слова про НАТО. У мене таке враження, що уряд не вбачає, що за 5 років Донбас буде повернений. Що ми будемо щось робити щодо Криму, що ми будемо виконувати річні плани щодо НАТО. Ми брали на себе певні зобов'язання. Жодна з цих позицій абсолютно не відображена в плані дій уряду, що виникає величезну кількість питань. І хотілося, щоб ці питання були зняті. І представник Кабміну Верховної Ради Ірина Верещук одразу відреагувала, мовляв, у плані уряду все є. Щодо плану уряду, чи є, чи немає закладено, власне, позиції щодо європейської та євроатлантичної інтеграції, так само сторінки 112 та 115 вказують і пояснюють, як Україна відповідає критеріям членства в Європейському Союзі чи ні. Україна відповідає принципам та критеріям, необхідним для набуття членства Організації Північно-Атлантичного договору. Отже, будь ласка, уважніше вивчіть, власне, програму діяльності Кабінету міністрів, там все, в принципі, є. І колегам з Європейської солідарності, якщо є можливість і бажання подискутувати, а не піаритись на темі НАТО і так далі, запрошуємо вас на комітет. Ми почули Верещук щодо НАТО, але щодо окупованого Криму Донбасу немає. Як будемо деокуповувати, як уряд буде деокуповувати Донбас і Крим? Я взагалі скажу, що програма, вона красива. Але це лозунги. Там нічого, конкретики немає. Я під кожен напрямок хотів би бачити, як науковець, в першу чергу, програму дій. Яким шляхом ти отримаєш 40% збільшення валового внутрішнього продукту, яким шляхом ти в 10 разів піднімеш там прожитковий мінімум, яким шляхом ти зробиш те. І те, що в цій програмі нема цих речей, я абсолютно допускаю, бо я всі їх не вичитував, не дивився. З іншого боку, у нас хоч один уряд відзвітував нормально. У нас Гройсман дозволив собі навіть не виходити на трибуну Верховної Ради і звітувати за програму дій уряду. Тому це, можливо, ніщо інше, як з одного боку виконання закону, з іншого боку, щоб хоча б рік відставку уряд нібито не могли відправити. Хоч ми реально пам'ятаємо, з Яценюком вони відмінили там одної постанови програму, а другої постанови відправили його відставку. Як ви гадаєте, чому саме ось Верещук на своєму виступі уникає теми окупованого Криму і Донбасу? Я не знаю, я не читав цю частину, я читав економічну. Вона заявила щодо НАТО. Так, щодо Криму і Донбасу? Вона на комітет запросила. Я не знаю, чи є там про Донбас і про Крим. Я не читав ці підрозділи програми, вона з'явилася тільки вчора після обіду, ще не встиг ознайомитися детальніше, читав економічну частину програми і можу сказати, що там є різні речі. Є такі речі, які правильні, які мені подобаються, є речі, які не прописані взагалі. Тобто підвищити, покращити і збільшити, це ні про що. Так? Тобто покращити стан доріг. 24 тисячі кілометрів доріг, покращити стан. Ну про що це? Там залатати 2 дірки – це покращення? Ну, формально покращення, так? Але чи стане легше їздити людям після цих 2 дірок? Не зрозуміло. Тому і основне, так, що погоджуюсь з паном Михайлом, те, що відповідальності уряду за невиконання цієї програми немає жодної. Тому можна було написати, запускаємо літак ракету на місяць, запускаємо десь на Сатурн, щось не виконує. А реальності немає. І ось буквально щойно стало відомо, що під Офісом президента має відбутися пікет, збираються націоналістичні сили. Гасло акції «Ні капітуляції». Я нагадую, що о 12:00 має бути екстрений брифінг президента України Володимира Зеленського, і він має вийти до українського народу і розповісти, що за зміни будуть, і якщо він вийде, ми будемо перерватися на пряму трансляцію. І переходимо ще до іншої теми. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук пропонує збільшити прожитковий мінімум. Давайте послухаємо, наскільки. Для того, щоб ці 10 мільйонів українців сьогодні отримали гідний рівень забезпечення мінімальний, який не можуть собі забезпечити, нам потрібно, щоб прожитковий мінімум був як мінімум вдвічі більшим. Тому що той прожитковий мінімум, який сьогодні декларується, він там для різних категорій різний, але там в середньому до 2 тисяч гривень, на нього сьогодні прожити реально неможливо.
Тарасе, як ви ставитеся до збільшення? Я погоджуюся з словами прем'єр-міністра, що прожити там на 1700 гривень нереально. Нереально, це якщо пити воду тільки і там хліб їсти через день, фактично. Питання в іншому. Яким чином, за рахунок яких джерел можна підвищити ці доходи громадян? Ми розуміємо, що велика кількість українців отримують пенсію від 2 до 3 тисяч гривень. Це, як сказано, нижче реального прожиткового мінімуму. Де взяти кошти, щоб підвищити всім цю пенсію, тобто до хоча 3,5-4 тисячі гривень. Їх немає. В бюджеті на наступний рік немає. І більше того, економіка не здатна їх згенерувати, ці доходи, найближчі декілька років. Тому ми можемо говорити гарні слова, але коли економіка не дає можливостей для підвищення рівня добробуту українців, залишається все словами. Продовжується тему економика. Ось Нацбанк повним ходом друкує нові банкноти номіналом 1000 гривень. В монетному дворі розповіли, як обирали постать купюри та наскільки вона захищена. Так, ми особисто не вибирали постать. Було багато пропозицій. Ці пропозиції надсилались в різні установи України, це історичні інститути, і вони надавали свої висновки. І потім на колегіальній нараді, враховуючи ці всі висновки, хто надав, скажімо так, рейтинг більшої постаті, була вибрана ця постать Вернадський. Звичайно, що 1000 гривень вона має найбільшу кількість захисту в порівнянні з цього ряду. Михайло, 1000 буде захищена і мінімалка підвищена. Як вам такі зміни? Ну, те, що стосується прожиткового мінімуму, 100%. Той бюджет, який внесений в Верховну Раду, він не відповідає абсолютно бажанням прем'єр-міністра країни. І тут дуже хотів би, щоб наш уряд тоді терміново до другого читання вніс ті чи інші зміни. Краще ви на місяць пізніше проголосуйте той бюджет, але допрацюйте. Це по-перше. Те, що стосується 1000-гривневих банкнот. Гривня, здається, зміцнюється. Да? Ми фактично з 28 сьогодні маємо 24 по відносно до долару. Сьогодні вже, да. Вже 25. Вже зранку було 24,60. Пішло в іншу сторону. Але за рахунок чого вони сьогодні працюють? Облігації державного внутрішнього займу під 17-17,5% річних. Це навіть реально більше комусь ми віддаємо, ніж по депозитам те, що віддають люди. А може краще тоді давайте ми з 200 тисяч гарантований вклад піднімемо до 3 мільйонів, до 5, де держава буде гарантувати, і дозволимо людям під ті ж саме 13-15% давати гроші. Може вони тоді запрацюють. І от таких механізмів, їх може бути дуже багато. Не треба десь, бо я реально переконаний, що більшість цих грошей – це наших же олігархів. До цього Порошенка, сьогодні я переконаний, що там і гроші і Коломойського, їх інвестиційних груп, вони повертаються, бо таких прибутків сьогодні на Заході, гарантовані державою, ніде в жодній країні нема. А західний інвестор, коли він бачить такі доходи, він лякається. Для нього це дуже ризиковане, бо воно ніколи там не 3 Apple, це мінус там CCC, в кращому случаї рейтинг цих інвестицій, вони не йдуть. Тому не обмануючи, треба робити, а 1000-гривневі банкноти, ну, порівнювати до курсу, вони, звичайно, там 20, 30, 50 доларів, то, можливо, і є сенс їх вводити, але все ж таки прожитковий мінімум і яким шляхом, мінімальну заробітну плату відповідно, бо коли ти говориш про прожитковий мінімум реальний, да, то ти не можеш 1700 гривень давати пенсію, ти не можеш давати там стипендію, ти не можеш давати соціальну допомогу людини, котра одинак сам себе, що він отримує там в 2-3 рази менше. І якщо ти даш реально нормальну заробітну плату, відповідаючи прожитковому мінімуму, ти створиш середній клас, тоді, можливо, ми до тарифів не будемо повертатися. Тарасе, хотілося і вашу думку почути щодо 1000 гривень. Я хочу сказати, що наші громадяни переживають, що випуск нової банкноти 1000 гривень призведе до інфляції. Насправді це не так, тому що 1000 гривень випускається саме тому, що вже була велика інфляція. Насправді, коли
випускають готівку, вона міняється на безготівку. Тобто, коли безготівки вже багато, тобто вже інфляція прийшла. Після цього тільки випускаються банкноти вищого номіналу, і це не призводить до інфляційного тиску. Тобто це немає переживань. А щодо інвестування, ну я з паном Михайлом тут перший сьогодні не погоджуюся, тому що можна і громадянам купляти ОВДП під 15-16% і повністю гарантовані державою. Для чого давати це можливість тільки олігархам? Нехай купують громадяни. Тарас Казак, президент інвестиційної групи «Універ», і Михайло Поживанов, голова фонду муніципальних реформ «Магдебурзьке право». Дякуємо вам. А ось о 19:00 буде екстрений брифінг президента України Володимира Зеленського. Він вийде до українського народу і скаже про зміни, які відбуваються зараз в Україні. І ось ви бачите вже трансляцію з Офісу президента. І через 5 хвилин очільник України має вийти до українського народу. Чекаємо їх. Репресії, тиск на свободу слова. Кримсько-татарський активіст і блогер Мемедімінов сказав